Безпечна новорічна ялинка. Одним із головних атрибутів новорічних та різдвяних свят є зелена красуня. Водночас недотримання елементарних вимог безпеки при її встановленні щороку стає причиною виникнення чисельних пожеж у помешканнях громадян. Щоб новорічна ялинка приносила тільки радість, рятувальники нагадують основні правила безпеки. Зокрема, наголошує речниця головного управління ДСНС Прикарпаття, не можна встановлювати ялинку на кухні. Дуже часто саме на варочній поверхні люди встановлюють невеличкі ялиночки, причому вони дуже стоять близько як до кухонної плити, так само до різних елементів побуту, чайників, мікрохвильових пічок, тобто наближені до електроприладів. Цього категорично робити не потрібно. Що стосується встановлення саме штучної і вибору штучної ялинки, то перше, на що потрібно обов'язково звертати увагу, це на сертифікат якості. А саме, штучна ялинка має бути просочена вогнетривкою речовиною. Тобто вона вже захищена в разі, якщо б виникнула пожежа, якщо б вона загорілася. Ялинка має бути встановлена на стійкій поверхні якнайдалі від приладів обігріву. Іграшки на дереві мають розміщуватись рівномірно. Ні в якому разі не можна ялинку прикрашати легкозаймистими якимись матеріалами, тобто ватою, паперовими іграшками, іграшками з фетру, дерев'яними іграшками, тому що вони дуже швидко можуть загорітися. І, звичайно, що ця пожежа розповсюдиться дуже швидко. Гірлянди обов'язково мають бути сертифіковані. Чим дешевша гірлянда, тим вона гіршої якості. Це потрібно розуміти, тому що зараз продаються гірлянди в межах 40-30 навіть гривень. То потрібно розуміти, що якість проводів там дуже низька. І тому може виникнути у будь-який випадок коротке замикання, в результаті чого може виникнути пожежа. Тобто гірлянда має бути сертифікована, вона має бути мати гарну ізоляцію, вона має бути з послідовним включенням лампочок. Досить видно має бути, що вона добре заізольована, тобто що це гірлянда. Ганда відповідає всім вимогам, і вона має, звичайно, сертифікат якості. Якщо біда вже трапилась, треба діяти правильно. Потрібно в першу чергу це обов'язково вимкнути щиток, а після того вже витягувати з мережі саму гірлянду. Обов'язково, якщо чуєте, що якийсь чи запах, чи будь-яка ситуація, що може виникнути пожежа, обов'язково від'єднувати ялинку від мережі. Якщо все ж таки є вогонь, то обов'язково потрібно скористатися вогнегасником, який має бути у кожній квартирі, у кожному будинку. Якщо ялинка горить, а вогнегасника немає, на неї треба накинути цупку тканину. Ці правила, наголошують рятувальники, стосуються як живих, так і штучних новорічних дерев. У разі, якщо живе дерево надто сухе, воно може спалахнути миттєво. Дуже швидко може загорітися й несертифікована штучна ялинка. Окрім того, вона може виділяти речовини, якими можна отруїтись. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «Раї».